Одесские патриоты почтили память героев крут-маршем. Представители патриотических организаций прошлись колонной по центральным улицам Одессы в память о погибших студентах в бою под Крутами. Свыше 200 активистов «Свободы», «Правого сектора», «Уличного фронта» и других патриотических организаций собрались возле памятника Тарасу Шевченко, приняли участие в мероприятии и простые одесситы. Начали акцию с исполнения гимна Украины. Души, тело мы положим за нашу свободу и покажем, що ми, браття, козацького роду. По словам участников шествия, подвиг нескольких сотен киевских студентов под Крутами должен стать уроком для государства и примером для юного поколения. Це така, як би скажем, плачевна сторінка історії нашої, яку не потрібно забувати. Вона плачевна і вона героїчна. Той випадок, що ворог приважав 10 раз, було 4 тисячі. По різним даним, там 4-5. І хлопці, молодь вийшла за Україну, і ворог той самий, пройшло 100 років, а у нас війна на сході, і кожного дня гинуть кращі сини цієї неньки. Це пам'ять наших попередників, які 99 років тому вже боролися, хоча найменшому було 15 років, вже боролися з цим московським окупантом, зайдами московськими, які знову прийшли на нашу землю війною. А для держави це великий патріотичний чин, який слід пам'ятати, шанувати і на ньому виховувати українців. Марш учасники шествия начали з патріотичних лозунгів. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Марш пам'яті героїв Крут почався. Дуже багато людей. Больше сотни людей, которые одесситов, гостей города, которые присоединились к маршу и сейчас идут в сторону памятнику Дюку де Ришелье. Закончилось шествие на Приморском бульваре, где прошел молебен в память героев Крут и АТО. Роман Семенов, Виталий Прус, Думская ТВ.